Вона вагітною потрапила у російський полон. Понад 4 місяці не знала, чи зможе народити здорову дитину. А потім разом із 200 захисників Азовсталі потрапила на обмін. Військова медикиня Мар'яна Мамонова тиждень тому стала мамою у Луцьку. Нині, коли лікарі пересвідчилися, що здоров'ю її та немовляти нічого не загрожує, їх виписали із урочистостями. Як усе було, бачили наші кореспонденти. Мар'яну Мамонову з новонародженою донечкою зустрічає біля Волинського перинатального центру цілий гурт близьких та друзів. Жінка усміхнена, щаслива і впевнена, що тепер усе буде добре. Дівчинку вирішила назвати Анею. Я була переконана, знаєте, ця мама вагітна, все, відчуття, хлопчик, в мене буде хлопчик. І коли я народила, якби кажуть, у вас дівчинка. І я не придумувала ім'я для дитини, просто глянула на неї, все, вона для мене стала Аня. У мене почався період позитивних емоцій. Слава Богу, це все, жахіття закінчилося. І я в статусі мами, знаєте, на Україні, це найбільше для мене, знаєте, і важливо, і приємно. Чоловік Мар'яни Василь теж не приховує радості. Я просто чекав їх двох на нашу землю, щоб мені було дуже важливо, щоб вона родила на нашій країні. Це найголовніше. І що там діло здорове. Протягом тижня після пологів від породіллі та немовляти не відходили лікарі. Зараз, коли впевнилися, що здоров'ю обох нічого не загрожує, дозволили поїхати додому. Після того, що Мар'яна пережила, легко не могло бути, але результат в нас є насправді чудовий. У нас є здорова мама, здорова дитина. На виписку до перинатального центру приїхали родичі подружжя, їхні знайомі та люди, які увесь час переймалися долею дівчини. Наскільки її чекали люди, підтримували. Дякувати Богу, цей день є, і дякувати Богу, що вона повернулася жива додому, здорова, з маленькою дитинкою, крихіткою, надіємося, що все буде добре. Протягом тривалих місяців полону не відходила від майбутньої породіллі ще одна бранка росіян – Анастасія Черненька. Подруги підтримували одне одну і разом потрапили під обмін. Анастасія згадує, часом вагітна Мар'яна заспокоювала її, а не навпаки. Треба було і поплакати інколи один одному в плече, і поговорити, а інколи і просто помовчати. Підтримка, але вона дуже мужня. Інколи вона мене, інколи я її. Вона дуже сильна і стійка жінка. І, слава Богу, дитина здорова, і з дитиною все добре, і з мамою теж. Перший час після виписки подружжя з дитиною житиме у Млинові на Рівненщині. Потім хочуть оселитися у Луцьку, в квартирі, яку їм подарували благодійники. Я не сумніваюся, що території до нас повернуться, я не сумніваюся, що війна закінчиться в нашому поясі, я не сумніваюся, що в нашій країні все ж таки буде мир. Наступні роки Мар'яна планує повністю присвятити догляду за дитиною. Олег Ткачук, Луцьк, 5 канал.